Ситуація довкола скандалу із рестораном KFC в будинку профспілок потрібно вирішувати у правовому полі. На цьому наголосив начальник Київської нацполіції Андрій Крищенко. Зауважив, що через штовханину під стінами закладу у ніч проти четверга до поліції доправили 6 людей. Після опитування і пояснень їх відпустили. Правоохоронці вирішують, як кваліфікувати нічний інцидент. Представники, зокрема, праворадикальної організації С-14 підпалили під стінами закладу димову шашку, зробили написи на фасаді ресторану та принесли з собою шини. Раніше низка громадських активістів та представників націоналістичних організацій висловили обурення через фастфуд, який з'явився у День гідності на День гідності та свободи у будинку профспілок. Саме там під час подій Революції Гідності розташували штаб для мітингарів. І тоді ж будівля вигоріла вщент. Тепер її майже повністю реставрували. Правоохоронці застосували сльозогінний газ та палиці через спротив мітингарів. Так, захисник Масі Наєм написав в соцмережі, що отримав опіки очей через газовий балончик. У поліції зауважили, що розпочали перевірку через застосування спецзасобів. Будинок профспілок загорівся в ніч проти 19 лютого 2014 року. Пожежу гасили більше доби, однак через сильне полум'я, велику площу займання та обвал конструкцій будівля була майже повністю зруйнована. Під час огляду згорілої будівлі виявили тіло людини. Водночас працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій вдалося врятувати понад 40 осіб, які були в приміщенні під час пожежі. Причини займання встановлює слідство в межах справи про події на Євромайдані. Відомо, що в день, коли сталася пожежа, будівлю штурмували співробітники СБУ. У відповідь активісти кидали в них коктейлями Молотова. За висновками експертів, загалом зафіксовано не менше 20 осередків займання.